Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. У дворі на Київській 66 досі ось таке необлаштоване місце для смітників. Попри обіцянки чиновників зробити тут майданчик для контейнерів. Чому можновладці зволікають з роботами, взявся з'ясовувати народний контроль. Ще в жовтні журналісти народного контролю побували біля будинку номер 66 по вулиці Київській. Тоді місцеві мешканці розповідали, контейнери під самим носом створюють чимало незручностей. Ми не можемо вікно відкрити, розумієте, це все така вонь. Коли тут оце заповнюються ці калюжі, то тут до мусорки неможливо дойти навіть. Просто діти в школу йдуть з усіх домів і просто мочать ноги. Це ж безобразие. Щоб, звісно, так, як потрібно зробили, а не так, аби вважалося, що тут мусорка. Тоді народному контролю чиновники пообіцяли облаштувати майданчик для сміття. Я думаю, що до кінця листопада ми зробимо. Та далі слів справа не пішла. Обіцяли зробити в листопаді місяці. Вже листопад прийшов, вже половина цього грудня. Ну то коли ж це? Вирушаємо знову у міськраду. Там пояснюють, затримка через те, що облаштуванню майданчика заважає гараж. Та чиновники запевняють, незабаром проблему вирішать. Можливо, що в цьому році успіємо. Все залежить від того, як власник гаража швидко перенесе свій гараж. Ищуть средства, тому що це теж і час для того, щоб перенести цей гараж, і ми могли встановити там контейнерну площадку. Через декілька днів після зустрічі з чиновником журналісти народного контролю знову завітали на Київську і побачили, що біля гаражу уже кипить робота. Тож ми будемо слідкувати за тим, аби комунальники таки дотримали слова і майданчик для контейнерів з'явився. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:10 та 21:05 на телеканалі «Доба».